А в Одесі правоохоронці затримали працівників приватної охоронної фірми, які на підпитку роз'їжджали вулицями міста у службовій автівці і ледве не збили людину. Коли перехожі зробили зауваження нетверезим секьюріті, ті у відповідь зчинили бійку і навіть застосували газовий балончик. Втім, громадян це не злякало, п'яниць скрутили і передали в руки поліцейських. Пьяные, короче. Конфликт погасили. Нарушители, которые этот конфликт прежде всего и начали, доставили в отделение полиции, где уже приняли меры к ним.